Північ Румунії, Роднянські гори. Саме тут розташований найвищий водоспад країни – Кайлор. І саме до нього ми вирушаємо. Це один із найпростіших маршрутів у цьому регіоні. Основний набір висоти можна здолати на підйомнику, а далі вже поруч до самого водоспаду. План був простий – залишити авто на паркінгу, скористатися підйомником і спокійно дійти до мети. Бачимо, підйомник працює, все виглядає ідеально. Але саме в цей момент усе почало йти не за планом. Коли ми підійшли до каси, щоб купити квитки, підйомник раптом зупинився. Квитки ми не купили і вирішили йти вгору пішки. Підйомник працює, але дама каже, що їй треба 10 чоловік. Ми чекати не будемо, йдемо вгору, вона шаурка. Для порівняння, в Італії, коли ми йшли трек у Доломітах, підйомник вмикали навіть заради 2 людей. А нас тут 5. Але, схоже, цей підйомник не надто зацікавлений у додатковому заробітку. Сам підйом не суперскладний, але все одно треба мати бодай якусь фізичну форму. Маршрут йде просто вгору, вздовж підйомника. Дорога пряма, одноманітна, нічого цікавого навколо. Через 30 хвилин підйомник увімкнули. Інша група мала спуститись вниз. Але навіть попри те, ми піднялись на вершину раніше, ніж прибули перші туристи знизу. Біля ресторану зробили перепочинок і чекали на решту нашої групи. Я тим часом біля гойдалки на стовпчику поставив свою 3-ю камеру GoPro 5 на 10-хвилинний таймлапс. Коли всі учасники піднялись, після невеличкої перерви ми продовжили хайк. Водоспад можна побачити майже одразу за будкою підйомника. Звідси він виглядає просто неймовірно. Обов'язково зупиніться на цій панорамній точці. Від підйомника стежка веде плавно вниз до самого водоспаду. Дорога тут справді шикарна. Видно, що переважна більшість туристів користуються підйомником у обидва боки і проходять лише короткий відрізок до водоспаду. По дорозі є кілька оглядових точок, з яких відкриваються різні ракурси на водоспад. Нарешті ми біля водоспаду. Він справді грандіозний. Бачимо таблички. Прохід до самого водоспаду заборонено. Зупиняємось внизу, робимо фото і кілька хвилин просто милуємось цим унікальним творінням природи. Загальна висота водоспаду близько 90 метрів. При цьому вода падає серією каскадів, найбільший з яких приблизно 40 метрів. Назва Кайлор перекладається як «кінський», тобто водоспад коней. В одній із легенд йдеться про те, що дикі коні, переслідувані ведмедем, стрибнули з урвища, щоб уникнути хижака. На честь цього місця і отримало свою назву.
Біля водоспаду половина нашого маршруту. Назад ми повертатимемося іншим шляхом. Тут спуск набагато пологіший. Стежка пролягає лісом у Великому Яру. Уздовж усього маршруту є червоне маркування. Коли ми вийшли з лісу, на стежці нас чекав несподіваний сюрприз – старий автомобіль. Важко уявити, як він сюди потрапив. Можливо, застряг у болоті і вже не міг звідси виїхати. Ось такі сліди людської присутності можна побачити навіть у національному парку. Вже перед початком села проходимо біля руїн будівлі старої шахти. Сама шахта була десь вгорі. А вже в самому селі бачимо природну пральну машину. До нашого паркінгу залишилось пройти ще трішки по селу. І ми на фініші. Вже коли ми від'їхали, я згадав про камеру, яка залишилась біля гойдалки на горі. Вертатись назад змісту не було. Вона мені відслужила 9 років. Може, іще комусь послужить, хто підбере її біля гойдалки.